Сьогодні я буду розказувати про Java бібліотеку Elastic. Перед тим, як ми розберемося з Elastic, пару слів, що таке Elasticsearch і що таке OData протокол. А потім я покажу невеличке демо. Це буде такий собі end-to-end з нуля повністю. Тобто я все новий проект створю, навіть свіжий Elasticsearch скачаю, просто щоб показати, наскільки просто можна приступати до роботи з цією бібліотекою. Якщо у вас будуть якісь запитання або там, не знаю, уточнення, можете мене перебивати і зразу запитувати. Окей. Почнемо з Elasticsearch. Що це за штука така? Elasticsearch — це open source такий search engine, який дозволяє нам дуже швидко шукати по big data. Крім пошуку, в нього є дуже багато різних статистик, аналітик. Тобто ми можемо знати повністю все, що завгодно про наші дані. Ми можемо там їх групувати по полях, робити вкладені групування. Це дуже флексібл штука, і вона реально шустро працює. І останнім часом дуже швидко розвивається. Тобто, реально, ну, я думаю, більшість з вас вже точно знають, що це таке. Вона написана повністю на Java і в основі має бібліотеку Apache Lucene. Це така низькорівнева ліба для пошуку даних, але сама Lucene доволі важка в користуванні, тому навколо неї от, власне, і створюються такі цілі фреймворки, як Elasticsearch, ще є Solr, можливо, ще якісь проекти є. Elasticsearch дуже scalable, тобто коли нам не вистачає ресурсів, можна просто докинути, вкласти декілька машин з Elasticsearch, і зразу наша система стає в декілька разів продуктивніше. Скільки разів ми якби збільшимо кластер, теоретично в стільки разів він буде швидший. Тобто дуже просто скейлити. Elasticsearch копіює дані, і вони завжди в надлишковості. Відповідно, коли в нас впав якийсь сервак в кластері, дуже просто, тобто дані не втратяться, вони завжди є в копії і просто візьмуться з копії, тобто це така дуже available система. І ще круто, що він RESTful, можна запустити і зразу через навіть браузер кидати запити і зразу проводити інтеракшн через REST. Окей, коротко про Elasticsearch, далі про Одату поговоримо, що це таке. Одата — це є протокол, який розробили Microsoft. І фактично вони взяли найкращі практики з REST, тому що REST все-таки не протокол, це такий як архітектурний стиль. Вони взяли все краще і стандартизували це все. Відповідно, Одата супортує CRUD-операції. Вона каже, як ми маємо діставати дані, як правильно будувати реквести, в якому форматі дані мають прийти на клієнт. Це класно тим, що ми маємо стандартизований API, відповідно, нам не потрібно клієнтським додаткам якось, ну, писати доку, яка наша IP-шка, пояснювати. Ми маємо стандарт, так? Всі клієнти, які супортять Odata, вже знають, як працювати з нашим сервісом. Не потрібно його описувати, він self-descriptive. От. І плюси такого підходу. Ну, як, напевно, більшість REST-сервісів, ми ховаємо data source, тобто невідомо, звідки в нас приходять дані, у нас просто є клієнт, пішка, ми ним користуємося. А source може бути навіть такий екзотичний, як в нашому випадку Elasticsearch, бо переважно Odata юзають relational databases, і він навіть, ну, по запитах він схожий на, ніби там всередині relational бази даних, але там може бути що завгодно, в нашому випадку це буде Elasticsearch. Відповідно, так як це стандарт, це круто, що клієнти знають, як юзати, і багато коду можна просто-напросто згенерувати або заюзати якусь лібу. Нам не потрібно буде валідувати реквести, не потрібно буде самим серіалізувати, і кучу boilerplate коду вже можна взяти готового і просто сконцентруватися на написанні бізнес-логіки і не переживати за те, як ми будемо будувати нашу опішку, там error handling і так далі. Тобто це теж великий плюс, і це зберігає час розробки.
Окей. Приклади, як взагалі кверяться дані в даті. Урла виглядає наступним чином. Ми маємо root, ми маємо якби шлях ресурсів, як каже REST, кожен в нас є ресурси, і ми до них доступаємося. І через слеші ми можемо якби заглиблюватися далі. Тобто, в даному випадку у нас є категорія, ми отримуємо за ID-шкою один певну категорію, і бачимо, є relation. В категорії є продукти. Напевно, це one to many. Ми отримуємо всі продукти першої категорії. Далі є query option, тобто тут є pagination і sorting, але може бути ще, як показано в таблиці, може бути ще filtering. Ми зразу можемо пофільтрити дані по полях, причому фільтеринг супортить і фільтрацію по полях парента. Якщо в нас є relation там one to many, то ми можемо фільтрувати як і по своїх чилдах, так і по парентах. Так само select дозволяє вибрати тільки ті колонки, які нам потрібні в респонсі віддати. Ну і pagination, top skip, order by, в принципі, зрозуміло з назви. Потім я покажу детальніше приклади цих кверів вже в дії. На цій табличці виписані оператори фільтра, тому що фільтри дозволяють дуже гнучко кверяти наші дані. Супортяться логічні оператори, можна складати квері, групувати AND, OR. Є заперечення, там порівняння, equals, not equals. І так далі. Це все можна групувати, плюс ОData підтримує групування дужками. Ми можемо реально круто собі, ну, будувати дуже гнучкі квері і групувати їх дужками. Також є дуже багато функцій в ОData. Я виписав тільки такі дуже, ну, найчастіше юзабані, скажімо так. Starts with, ends with і contains. Ми просто пишемо starts with, так, і в дужках вказуємо параметр в колонку. І вказуємо наш текст, на який ми хочемо шукати, ну, на який починається ця колонка. І аналогічно для інших функцій. Тобто все дуже просто, і з реквесту можна прочитати, що саме ми дістаємо. BasePoint в ОData – це її метадата. Якщо в URL вказати після рута slash metadata, ми отримуємо метадані про наш сервіс. Ця штука описує повністю всі типи, які є в нашому сервісі. Тобто, ну, можна це вважати як таблички, так, і їхні колонки, типи колонок. Також тут будуть показуватися релейшени між нашими типами. Якщо це one to many, то зразу видно. Так само, якщо ми можемо описувати свої функції, якісь кастомні, тут теж будуть функції, які описують і параметри, які приходять, і що функція повертає. Тобто з метаданих клієнт може повністю отримати все, що робить наш сервіс, і всі типи даних. У даному випадку простенький приклад дуже. Тут є тип аккаунт. Ми бачимо головний його primary key, ID-шка. Тут є список пропертів, їхні типи зразу видно. Ще є employees, це інший тип, так? Тобто ця метадата проста, я покажу потім на реальному прикладі дещо складнішу. Окей. Response. Як виглядає response? Тут в прикладі XML response, може бути ще JSON. Подата супортить як XML, так і JSON. Плюс ми можемо просити як розширений response, тобто з метаданими, так і стиснутий response. Тут ми бачимо, є власне контент і property рекорда. Плюс ще є додаткові метадані. Це, в принципі, те саме, що hey to us ростовський. Тобто ми можемо навіть переходити по лінках прямо звідси. Навігація є, і ще додаткові метадані, крім самих рекордів. ОData має дуже багато імплементацій, правда, більшість з них все-таки на .NET, так як це, ну, розробляє Microsoft, і ком'юніті більше в .NET. Але на Java теж є імплементації, і найбільш така популярніша і найбільш повна – це Apache Olingo. Ми його заюзали для своєї бібліотеки, для Elastica. Olingo супортить четверту останню версію ОData.
також супортиться стара. Так, що я думаю, окремо можна зупинитися на цій бібліотеці, так як ми її заюзали. Вона дозволяє нам, як я вже казав, генерувати boilerplate код, тобто валідації всякі там серіалізація. Вона провайдить нам просто інтерфейс, який можна екстендити просто і ну, писати свою бізнес-логіку. Все інше вона вже хендлить, ця бібліотека сама. Окей, тепер поговоримо про Elastic. Elastic – це бібліотека, яку ми недавно почали писати. В нас виникла ситуація, що нам підійшов формат ODAT. В нас є на бекенді, в нас є база даних, як база даних Elasticsearch. Відповідно, ми хотіли діставати дані з Elasticsearch і просто провайдити їх через формат ODAT. Ми не знайшли жодної імплементації, яка би вже хоча б частково нам давала щось готове, якусь лібу. Тобто ми знайшли тільки Olingo, який хендлить нам саму ODAT, але от імплементацію до Elasticsearch прийшлося писати самим. І ми вирішили винести це як open source проект, написати там базу, плюс зробити це так, щоб можна було легко екстендити і кастомізувати. І цей проект лежить на GitHub зараз. Він в активній розробці. Як він працює, я розкажу через декілька хвилин. Тобто, в нас супортяться більшість read операцій. Ми ще не супортимо create, update і delete, але в майбутньому це все планується. В принципі, якщо комусь буде цікава ця штука, то you're welcome юзати. Якщо там буде щось можливо. Комусь не вистачати, можна буде дописувати, так, це все вітається. Працює ця штука приблизно так. У нас є запит, ми хочемо дістати список аккаунтів, але фільтруємо їх по first name, всі, які мають first name Адріана. Цей запит йде на наш сервіс, який базується на юзає Elastic. Elastic генерить нам Query до Elasticsearch, як ми бачимо, терм query. Elasticsearch шукає, дістає дані в своєму рідному форматі. Далі наша ліба це все парсить і через Olingo серіалізує назад якби для клієнта в форматі OData. Плюс враховуються, звичайно, всі параметри, ми можемо міняти формат і так далі. Ну, це вже хендлить сам Olingo. Де би міг нам знадобитися, власне, ця ліба Elastic? Я думаю, для прототипування це би було дуже круто, тому що якщо потрібно діставати дані, зробити сервіс, який дістає дані з Elasticsearch швиденько, то це просто ідеальна штука. Ми беремо бібліотеку, там її чуть-чуть налаштовуємо, і ми вже маємо прототип. Повністю готовий. Якщо це має бути складніший якийсь мікросервіс, то ми можемо використовувати Elastic як базу, а далі його екстендити і дописувати собі, кастомізувати вже як нам потрібно. Але база все-таки вже буде готова. Окей, це теоретична частина вже все. Далі я хочу показати невеличке демо з нуля, як це все застапити. Я створюю новий проект IntelliJ. Це буде Maven проект. Назвемо його якось com Elastic Demo. Окей. Нам необхідно підключити фактично одну dependency, але ми ще для простоти додамо. Ми підключимо дві. Зараз я покажу. У нас на репозиторії Maven лежить релізна версія Elastic, але вона зараз не up-to-date, тому ми заюзаємо snapshot, який лежить на Sonatype. Можна
Можна зайти напряму на OSS Sonatype, це репозиторій Maven, який зберігає артефакти. Просто на Maven репозиторії ми не побачимо снапшоти, а тут є снапшот. Я зав'язаю снапшот. Я знаходжу Elastic, ми бачимо, тут є Core, в Core є головна логіка вся, є ще модуль Web, який містить в собі сервлет і WebXML. Ми його теж підключимо для простоти. Я візьму снапшот версії. Так, є Core. І я підключу ще Web. Окей, у нас є dependency. І, в принципі, нам на даному етапі нам навіть не потрібно ніякого коду для початку, для демо-сервісу, тому що Web Dependency містить в собі як сервлет, так і WebXML. Тобто, в нас вже є веб-аплікація. Якщо нам буде необхідно екстендити, ми можемо забрати цю dependency і зробити свій сервлет, і написати свій WebXML, ну, для демо нам достатньо цього. Ми можемо глянути навіть. Потім далі нам необхідно запустити Elasticsearch. Elasticsearch можна скачати, але у мене вже є він. Щоб не тратити час, у мене є в Downloads остання версія. Я просто її розпакую собі десь. Тобто це чистий Elasticsearch без ніяких конфігурацій. Download залючить. Звідси. Може так? Не хочу відкривати ZipArchive мій комп'ютер. Просто кину його десь в root, наприклад, на D. І запущу Elasticsearch. Він запускається з папки bin. Є bat файл Elasticsearch bat. Дефолтний інстанс Elasticsearch у нас готовий. Але в ньому, звичайно, немає ніяких даних. Я знайшов тестові дані Я в кінці презентації скинув лінку на тестовий проект Elastic Demo. Тут, в принципі, описані всі степи, які я зараз роблю. І там є, звідки можна скачати семплові файли з даними. Я просто їх зав'язаю, вони в мене є десь на це в руті, здається. Так, у мене є Accounts і Employee. І я їх зараз закину в Elasticsearch. Зав'язаю curl. Скопіюю собі з екземплу цю команду. Тобто ми кидаємо пост на localhost 9200, це дефолтний Elasticsearch-овий порт. Там є такий endpoint bulk, він приймає JSON в певному форматі. І ми зараз заіндексимо собі 50 тисяч рекордів. Є. Додамо ще один індекс аккаунт. Готово, можемо перевірити прямо з браузера, чи є в нас там якісь дійсно дані. Окей, ми бачимо, є більше ніж 50 тисяч записів, нам цього достатньо. Єдине, що в нас не буде релейшнів, тобто це дві окремі таблиці. Я думаю, для того, щоб трошки ускладнити приклад, ми додамо ще релейшени між ними, щоб було one-to-many. Тому я зав'язаю пост, він трошки зручніший, ніж браузер все-таки. В мене вже десь була підготовлені мапінги. Тобто я скажу, що аккаунт буде мати багато парсонів. Тобто у нас буде one-to-many. Парсона буде parent account. Єдине, мені, напевно, прийдеться старти аккаунти.
потім їх заново заіндексував. Це недовго. Окей, я веду завдання, зараз заіндексую їх знову. Але спочатку покажу ці релейшені. Є. Зараз закину дані. Pass in place. Окей, дані є. І ми не закину... ми сказали, що в нас є парсони, але не закинули жодного. Я їх просто вручну додам. Якісь два рекорди парсів. У мене вже тут є запит підготовлений. Ми закинемо простенький документ парсів. Його парент буде аккаунт за ID-шкою 1. І ще один закинемо теж в аккаунт перший. Назвемо його простенький біл. І можемо закинути один в другий аккаунт. Все. Наші дані готові. Сервіс наш теж готовий. Ми можемо його заранити і вже консюмити дані. Єдине, треба додати домкапу, звичайно. І додати артефакт. Ага, у нас немає артефактів, бо я не прописав packaging. Додамо варпу сюди. В принципі, цього має бути достатньо. Пускаю проект. Тут лежить наша веб-депенденція, я просто покажу. Ми юзаємо цей веб XML, і в нас root. Root буде отакий. Тому ми зайдемо. Localhost, root, це пост на утилітар. Окей. Як бачимо, сервіс працює, показує нам три типи: person, account, employee. Ми можемо подивитися на метадату. Видно, що в нас є дві схеми. Схеми зараз відповідають індексу Elasticsearch. Можна це собі уявляти як прив'язка до баз даних. У нас ніби є дві бази даних: банк і блок 1. Банк містить person і аккаунт. І тут видно, що аккаунт має так званий navigation property, тобто relation one to many до персона. І це колекція, тобто їх багато, багато персонів. І аналогічно Parson має теж Navigation Property на аккаунт, але вже один. Так в Odata відбувається зв'язок one to many. І тип employee не має ніяких relation. Ми можемо вже щось шукати. У мене вже тут є якісь симплові query навіть. Наприклад, пошукаємо всіх аккаунтів. Воно верне нам перших 25. Ми можемо додати пейджинг топ перших 3, наприклад. Вернуло нам 3. Можемо попросити його повернути нам дані в XML, а не в JSON, як зараз. Оп, вернуло нам в XML. Можемо витягнути по ID-шці, наприклад, ось 25-й аккаунт. ID-шка стрінга в даному випадку, тому
Отак. Є в нас один рекорд по ніжці. Можемо спробувати пофільтрувати. Так, у мене вже є якісь тут фільтри, наприклад, персней Адріана. Так, тут я неправильно курю зробив. First name equals Adriana. І тут не стріляє. Окей, нарешті. То знайшло нам. Ми можемо просити філди деякі. Наприклад, витягнути не всі, а тільки first name і там gender. Я говорю про оператор select. First name. І gender. Є, воно віддає тільки колонки, які ми просимо. Також ця ліба зараз підтримує групування. Є така функція, чи такий option apply. Він дозволяє групувати в даті. Тут вже є якийсь групинг по сіті. Ми бачимо. Наші дані погрупувалися по сіті. Можна ще повернути, скільки в кожній групі є записів. Для цього треба додати aggregate. І використати системну змінну count. Ми бачимо, зразу у нас є total і кількість рекордів в кожній групі. Вибач, додам, групування підтримується по багатьох філдах, тобто кількість їх не обмежена. Так, звичайно, можна. Можна групувати по багатьох фільдах. Окей, в принципі, багато екземплів, ну таких базових є на проєкті на GitHub, там лінку я скинув. Можна буде все підняти і так само поковиряти дані. Ще покажу, як відбувається цей relation one-to-many. Тобто ми раніше створили аккаунт і person. Відповідно, в нас перший аккаунт містить декілька персон. Можемо зараз перевірити. Ще два персони мають бути. Є. Ми можемо так звертатися по ресурсах. Це все автоматично підтягується з Elasticsearch Mapping'ів. І ми бачимо, що перший аккаунт має два персони, другий має один, наскільки я пам'ятаю. Можемо витягнути просто всіх персонів. Можемо навіть фільтрувати персонів по його батьку, тобто по аккаунту. У мене вже є приклад в творі. Тобто ми фільтруємо всіх персонів по аккаунт first name, де first name Amber. Нам знайшло двох. Ми можемо, наприклад, всіх, яких не Amber, знайде відповідно цей третій один. Тобто фільтрування по релейшенах у нас теж по дефолту супортиться. Практично всі базові операції, групування, пошук супортяться з коробки. Ми тільки засетапили наш проект і все вже працює, так? І ще не показав full text search. В Elasticsearch це дуже круто реалізовано, відповідно ми не могли цю функцію не реалізувати так само. Давайте візьмемо employees, наприклад. Тобто ми шукаємо по всіх філдах. Знайшли три. Тут first name є Coleman, тут є в адресі, а тут є в власному. Тобто full text теж працює з коробки. В принципі, в мене все. Якщо є питання, задавайте.
Немає запитань? В кінці в презентації є всі лінки. Тут є посилання на проект, на оце демо, яке я щойно показував, на власне лібу Olingo, на Elasticsearch і на документацію Udata. Кому буде цікаво, можете подивитися. А можна невеличке питання Слухай. до задумки? Тобто ми, ну, цей проект Elastic, він більше спрямований на те, щоб ми могли підняти веб-сервіс, до нього query, а не як Java dependency, яку можна використовувати з коду. Я вірно розумію? Ні, ми можемо використовувати як dependency. Я поясню. Тобто в нас в помі оця dependency core містить всю логіку, яку ми спокійно можемо. Це джарка, звичайно, як мейвенівська dependency, ми її підключаємо і юзаємо. Просто нам для неї треба буде писати якийсь сервлет, правильно, там WebXML і так далі. Але для демо я заюзав ще одну dependency, так, яка вже містить сервлет і WebXML. Тобто можна спокійно юзати саму логіку без сервлета і реалізувати собі це все само. Я відповів на Добре, а питання? може трохи розкажеш про код, що там є всередині, як його використовувати, чи то не варто? Як використовувати цей core? Так. Я можу показати, наприклад, як юзає core оця dependency. Тобто це те, що потрібно власне робити, коли ти хочеш заюзати core. Тут є сервлет звичайний, він юзає конфіг. В принципі, ці всі флови доволі важкі, отак зразу, але вони повністю аналогічні, як в бібліотеці Olingo. Тобто, знаючи, як працює Olingo, дуже просто кастомізувати цей сервіс. Нам просто необхідний сервлет, і необхідно зареєструвати отут хендлер олінговський. Тобто весь семпл код є в цьому сервлеті. Також ми юзаємо конфігурацію. Отут. І вся конфігурація витягується з WebXML. У нас є отут оголошені параметри, тобто це дефолтні настройки Elasticsearch. Він юзає по дефолту localhost, такий порт, так і такий кластер. Тобто це все в цьому вебі вже описано. Якщо ми хочемо юзати тільки dependency, будь ласка, ми беремо core і приблизно те саме пишемо просто вже по-своєму. Показати детальніше ще? Та ні, більш-менш зрозуміло, дякую. Там останній раз минуле демо Руслан показував по чи 2 рази тому там показували хлопці на про Олінго бібліотеку презентацію. Можете собі її подивитися. От, а тут просто це вже є імплементація Олінго апішки, та апачівської. Тобто там, наприклад, там сама, там оці туторіали, наприклад, якщо ви глянете на Olingo на туторіали, вони там все дістають, вони імплементують свої там провайдери, там всякі там ці collection, entity провайдери, collection провайдери і так далі, на основі там якихось своїх файлів. Відповідно, наша імплементація, вона це все робить з Elasticsearch, дістає з Elasticsearch, відповідно, трансформує Odata query в Elasticsearch query. От, тому це все, ну, все простіше, ніж може здаватися, якщо просто знати, як працює Olingo. Ну і, звичайно, є свої якісь особливості, наприклад, там по перформансу чи ще по чомусь, ми старалися максимальну інфу тримати ну, тримати всередині, та, щоб поменше було реквестів на Elastic, наприклад, з якимись метаданими чи ще за чимось, щоб поменше було трансформації і так далі. Тут, по суті, Elastic дає мінімальну нагрузку на квері. Додаткову нагрузку, крім Olingo, я маю на увазі. Тобто є механізм Olingo, ми там трошки зверху надбудувалися, але так мінімально, щоб мінімально ефектнути перформанс. От, тому перформанс має, ну, поки що я не бачу якихось проблем з тим, що у нас, наприклад, може бути там падати перформанс при роботі з цією лібою чи навіть з тим самим сервлетом. От в майбутньому ми хочемо зробити трошки більше супорту самого сервлету, тобто давати юзерам можливість використовувати цей сервлет, але максимально його кастомізувати. Тобто навіть без
імплементація додаткового коду, просто маючи широку конфігурацію, наприклад, там якийсь YAML-файл чи ще якийсь, повністю задати все, що ви хочете з Elastic, вплоть до того, наприклад, як ви хочете мапити свої індекс-нейми, table-name, ну, і свої індекси-типи на типи Elastic, navigation property, тобто всі ці мапінги задавати, які ви хочете філди бачити, які ви не хочете бачити в себе в схемі. От якісь релейшни додаткові, можливо, навіть якісь кастомні релейшни, яких немає в Elastic, коли ви хочете їх штучно створити. От це все можна буде задавати. От просто ми зараз пишемо більше функціонал, які нам треба для нашого проекту. От, але якщо комусь треба, наприклад, на проект, без проблем пишіть, створіть форки, ми це будемо об'єднювати, ну, ми дамо вам контриб'ютора права, можете все, що там без проблем контриб'ютити, будемо дуже раді. От Ліба має, я вже додам зразу, крім відповіді, просто то вже кінець. По-моєму, Ліба має багато перспектив, тому що дійсно на ринку ще такого немає. Та, взагалі, одата інтерфейсу для Elasticsearch. Всі це шукають, я дивився по запитам, дуже багато є запитів про того, є в неті там один спеціаліст викладав туторіал, як би він це зробив, та, там якась була стаття про це. От ми йому в коментарях написали, що ми це зробили, він втішився, сказав, що він також заджойниться, також буде нам допомагати трошки пізніше, так що чекаємо також на нього, від нього респонсу. От таке. Дякую, Юра, за допомогу. Ще є питання?